чули, что сьогодні бабка Параська бігла по всій станиці і усім казала, що ми Карбенка ходив свататися до Гарпини Петренчихи. Та ти що? Та він же такий чержуристий. Ой, та вже вся станиця гуде, що Гарпина Петренчиха йому гарпу сам виконала. Прям як яйця, сири, а крутяться. Та чи йому в станиці дівчат мало, що він на хутор до Петренчихи наладився, а? Та вон же ж Фенька по йому сохне, а він і не охне. А дівка красива та роботяща. Ой, а я чим не невіста? Не хрома, не коса, ну, може, чуточку. Ой, баби, гляньте, Гарбенка менше йде. Це ми. Де ти не бачиш? Та що тебе, повилазила школи, вона іде. Семе, Семе, ходь до нас. Ми що там розпитати тебе хочемо. Здраве будьте, тотушки. Так, ой, Семен, а правда каже, що вашому митки арбуза викатили? Харунжий на горне проходив, сказав мене на службу забирати. Ваш самолебен буде, так що вечором приходите. Ой, прийдемо, прийдемо, прийдемо. Бабоньки, пішли збиратися. Пішли, пішли, пішли збиратися. Зараз гості поприходять. Готуйтеся. Ну що, сину, молебен відстояв? Постояв, ма, і причистився, і охрести купив, і у церкві астрів. Так, я розумію. А кінь твій як? Як я? Паяв, голову не опускав. Це, синок, добра примета. Значить, домой обов'язково повернешся. Казак, красничий, та я тебе обнимаю. Здравствуй.
Сабина Стасовна. І черкеска, і сабля, і кінь добрий. Так, коли кінь жвавий, то й козак брали, га? Знає він, Семен, що на мецьких зборах у лагерях ти шашкою добра рубати. З гітом буде, будь здорово. А я пам'ятаю, як батька тебе перший раз на коня посадив. Тобі тоді год сповнився. Ти вчепився в гриву, сидів так, наче там родився. Я зразу поняв, що добрий козак з тебе буде. А ось у мене іще один козак підростає. А ви бачили, як ми з Митькою на конях кобилька виділи? Ні, не бачили. А хто ти є такий? Скажи, як тебе дідо вчив. Я є козак Горбенко Максим Іванович із станиці Азовська від Тринадарського відділу Кубанської області. Слуга царю і отечеству. Ух, молодець какой! Ну зовсім козак, дай чуб не так. Дідуля, вставай! Сумка проводи. А помнишь, как мы с одной сумки едем? Бывало, стало, кусок достанемо и поримо. О, дідо! Батько, батько! Ой! І красивий, і чубатий, і дорого одежу убрати. А тепер ще як гляне, все одно, що пан. А Бог не це. Не це, просто. Здорово бували, козаки! Слава Господи, атаман! Здорово, дневали, господин атаман! Слава Богу, а як вам з честю? Прийшла пора вашому Семену на службу йти. Надо б нам казаку наказ давать, да заповіді наші розказать. А що, будуть наливати? Та будемо, будемо наливати. От, що ти тепер за службу? Я скликати служив. Ось я прийняв бойця. Як зачали любитися, як зачали любитися. Як начали наші шабли, гринь, гринь, гринь. Давайте чуть іншу, да. Честь и доброе имя для казака дороже жизни. Береги честь с молодом. Достоинство сохраняй в любой обстановке. Имей волю признать свою неправоту, если надо, побори сам себя, оказывая уважение другим. Не унижай себя, не завидуй и не держи зла в своем сердце. Не будь гордецом и в мыслях не допускай, что ты выше других. Никого не поучай свысока, посмотри сначала на себя. Будь доброжелателен, но не льстив, имей широкую душу. Удары судьбы встречай стойко, совершив позорный поступок, имей силу воли сам принять крайнее решение. Стойким будь, служи народу, охраняя мир, природу, за Россию честь свою, жизнь не грех отдать в бою. Не для собственной корысти службу в жизни выбирай, а служение отчизне за казачий долг считай. Не твори себе кумира, а борись за справедливость. Веру в Бога почитай и Россию защищай. Слово дал, его держи, казачьим словом дорожи. Помни, слово казака было верное всегда. Лучше мудро промолчать, чем впустую обещать. Ну а если говоришь, за собой всегда следишь. Люба! Ну, Семен, иди собирайся на сборы.
Добре братство лучше багатства, а один і у каші загинеш. З Богом.